Доброго вечора, в ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Вбивство у Мукачівському районі. Чому мати позбавила життя власну дитину? Аварія в центрі Ужгорода. Троє людей померло, одному пасажиру вдалося вижити. Як заощадити на вуличному освітленні? Власним досвідом діляться берегівчани. В зоні АТО бойовики знову вдарили по Донецькій фільтрувальній станції. Обстріл був таким сильним, що пробив бетонні перекриття будівель, через що персонал станції змушений був ховатися в бомбосховищі. Про це повідомляє прес-центр Міністерства з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України. Незважаючи на обстріл, о 10:00 в неділю 11 лютого робота станції була відновлена в штатному режимі. Нагадаємо, 3 червня понад 23 тисячі людей в Авдіївці залишили без питної води після мінометного обстрілу бойовиками Донецької фільтрувальної станції. Міністерство закордонних справ України заявляє, що Росія за 3 роки не виконала жодного пункту комплексу заходів мінських домовленостей, що вказує на те, що Російській Федерації потрібна війна і дестабілізація в Україні. Нагадаю, 5 вересня 2014 року відбулася зустріч між представниками України, ДНР, ЛНР. За участю ОБСЄ було підписано протокол про припинення з 18:00 5 вересня вогню на Донбасі. Та прес-центр штабу АТО щоденно звітує про порушення Росією перемир'я на Донбасі. Трагічний випадок стався у селі Березинка, що на Мукачівщині. Горе-мати ножем вбила свою 2-річну дитину, після чого хотіла забрати життя ще й свого батька. І слідами насильницької смерті дівчинку доставили в лікарню. Більше про подію знає мій колега Євгеній Пасічник. У селі Березинка Мукачівського району жінка вбила свою 2-річну дитину, після чого поранила свого батька, а потім намагалася накласти на себе руки. Жахливий інцидент трапився 10 лютого ввечері. Горе-мати, перебуваючи в будинку, поки чоловік був на роботі, нанесла удари ножем своїй 2-річній дитині. В цей момент до кімнати війшов батько жінки, якому вона попередньо зателефонувала і попросила приїхати. 50-річний чоловік відштовхнув доньку від онуки, але вона встигла порізати і його. Сусіди ж характеризують родину по-різному. Вже коли це стала біда, тоді вона на нас порозділила татові, високоп'ятки, і тато прийшов, посажав, забрав маленьку, і вона на нього напала. Забрав маленьку твою сестру, бабу, бо баба ззаді була там, так і з бабою в місті повезли. Ну, вона так, вона взагалі навіть, вона мовчазна була дуже. Вона не спілкувалася взагалі, не скажу так. Не знаю, хто там вже був. Не випивала ніколи, нічого. Да. Нічого не випивала, за дитиною ухажувала. Нормальна, добра сім'я. Да, да. За неї поганої нічого не можу сказати. Дякую. Лікарі зазначають, що тест на алкогольне сп'яніння виявився негативним. Що стало причиною таких дій, у поліції поки не кажуть, але вже відкрили кримінальне провадження. Поліція встановила, що саме жінка винна в смерті своєї дитини. Вона нанесла дівчинці ножові поранення. В цей момент страшний зайшов батько нападниці і забрав цю дитину, відштовхнувши свою дочку, намагався врятувати внучку. Зразу поїхав в лікарню, проте не вдалося йому її довести живою. Психологи схиляються до версії, що нападниця могла перебувати у стані депресії, що потягло за собою нестабільний емоційний стан та стан афекту. Можливо, це глибока депресія, тому що тут прослідковується агресія і автоагресія, якщо вона причинила зло і собі. Коли людина в стані афекту, вона може не пам'ятати навіть те, що вона робить. Вона не може відслідковувати свої емоції, бажання, дії, і взагалі вона може якось так не пам'ятати їх взагалі. І коли йде опитування людини або питають, що відбулося, чому так, тоді людина навіть може заперечувати. Наразі жінка знаходиться в реанімації, а біля її палати чергують правоохоронці. Також, як нам повідомили в поліції, нападниця не перебувала на обліку в психодиспансері. А як тільки жінці стане краще, правоохоронці продовжать проводити з нею слідчі дії. За вбивство доньки матері загрожує покарання аж до довічного ув'язнення. ДТП в Ужгороді. 3 загиблих, 1 людина в лікарні. Аварія сталася сьогодні вночі на вулиці Льва Толстого близько 3 години ночі. Водій їхав на великій швидкості, не впорався з керуванням та влетів у дерево. Всі учасники аварії – іноземці. Деталі ДТП розкаже моя колега Мар'яна Мартин. Автомобіль під деревом розтрощений вщент. Повідлітали колеса, вибите скло, неушкодженим залишився хіба задній бампер. Таку картину сьогодні зранку могли бачити ужгородці по вулиці Льва Толстого.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Land Rover Freelander на іноземній реєстрації не впорався з керуванням і допустив зіткнення з деревом. ДТП трапилося близько 3-ї ранку. І, на жаль, вартувало не тільки цілісності автомобіля. Троє в машині загинули на місці. Близько 2:40 екіпажем 102 було отримано виклик по ДТП з потерпілими. Прибувши на місце, виявили автомобіль Land Rover, який здійснив наїзд на дерево. В автомобілі було 4 особи, 3 з них, з яких були без ознак життя, четвертий був при свідомості. На місце було викликано карету швидкої допомоги та ДСНС. Ще один пасажир 1992 року народження перебуває у реанімації. Із самого ранку медики Ужгородської лікарні рятують хлопця. Наразі він у свідомості, однак у край важкому стані. Воно ще ні, забійно скальпіровані рани. Волосистої частини голови, травматичний вивіх кульшового суглобу, який вправлений, закрита черепно-мозгова травма струз мозку, тупа травма грудної клітки і черевної порожнини і травматичний шок другої ступені. Поки він знаходиться в реанімаційному відділенні, звісно, не виключно, що будуть іще якісь травми, які ще не діагностіровані, але поки раз ми його вводимо з шокового стану. Найстаршому із пасажирів авто було тільки 28 років. Всі вони іноземці, однак проживали в Україні. Двоє тимчасово проживали на Сумщині, і один із загиблих – громадянин Сирії Мохаммад Матар Мустафа, слухач підготовчого відділення Центру до університетської підготовки у ЖНУ. За попередньою версією слідства, водій не впорався з керуванням через суттєве перевищення швидкості. Суттєво перевищивши швидкість, автомобіль Land Rover Freelander допустив зіткнення з деревом. У автомобілі перебували четверо громадян іншої держави. І за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть кількох осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 10 років. Наразі поліція з'ясовує, чи були тверезими учасники аварії. Однак справу, вочевидь, закриють, адже судити нема кого. Протягом вихідних на території Закарпатської області поліція затримала 6 водіїв, що керували автомобілем у нетверезому стані. Такі випадки поліцейські задокументували у Мукачівському, Рахівському, Перечинському, Великоберезнянському, Берегівському районах. Усі складені на правопорушників адмінпротоколи правоохоронці скерують до суду для прийняття остаточного рішення, повідомляє поліція. В центрі Ужгорода горів приватний будинок. Пожежа сталася на вулиці Годі неподалік будівлі водоканалу. На місці загоряння працювали рятувальники, та про причини і збитки внаслідок пожежі поки не повідомляється. У Мукачеві поліцейські вилучили з горток з речовиною, схожою на марихуану. Вже встановлено особу молодого чоловіка, ним виявився 26-річний житель Берегова. У рюкзаку берегівчанина поліція знайшла паперовий згорток з висушеною речовиною, яка за своїми властивостями схожа на марихуану. Чоловік не зміг пояснити, звідки у нього наркотики. Дане кримінальне правопорушення карається обмеженням волі на строк до 3 років. З початку року в Україні загинули 60 осіб, які провалилися під лід. Через постійну мінливу температуру на річках і озерах України утворюється нестійкий крижаний покрив, який становить небезпеку, інформують рятувальники. З метою попередження нещасних випадків вони відправляються в профілактичні рейди до водних об'єктів, під час яких закликають не ходити на тонкий лід. Нагадаємо, що на Волині дайвери знайшли тіло 12-річного хлопчика, який провалився під лід 27 січня. Як за допомогою енергоефективних технологій ОСББ можуть заощаджувати до 50%, розказали на семінарі у Мукачеві. Захід організували для голів ОСББ за участю фахівців з енергетики та енергозбереження, представників банків і підприємств, які пропонують сучасні енергоощадні технології, та міської влади. Про практичні кроки для мінімізації витрат мукачевських ОСББ у сюжеті. Впровадження енергоефективних заходів та відбір проєктів у житлових будинках – така тема семінару, який організували для голів ОСББ за участі фахівців з енергетики та енергозбереження, представників банків і підприємств, які пропонують сучасні енергоощадні технології, та міської влади у інформаційно-навчальному центрі в Мукачеві. Ціль зараз ми хочемо, щоб довести до керівників ОСББ і до мешканців, наскільки потрібно і наскільки ефективно можна зберігати, економити свої кошти,
зберігати тепло в своїх будинках, в своїх помешканнях. А це площадка якраз для проведення таких заходів, де можуть люди, будь-які всі версти населення, промисловості, бізнесу, бюджетної сфери обмінюватися, отримувати необхідний комплекс знань, обмінюватися досвідом. І проводити, скажімо так, вже проваджувати проект, максимально ефективно презентувати, показати, які є державні програми, програми теплих кредитів, які є реалізовані проекти, допомогти з консультаціями, з провадженням цих проєктів, щоб Мукачівський ОСББ вже мав можливість провести ці комплекси, ці заходи і зменшити платіжки для населення, для мешканців міста. Учасникам семінару фахівці доступно пояснили, які технології ефективно використовувати, як працюють державні програми підтримки енергозбереження на рівні міста, яка роль відводиться банкам у їх реалізації та як їх адаптувати до потреб кожного ОСББ. Зростання тарифів, ви всі знаєте, да, вартість тепла зросла майже вдвічі за останні роки, і це недостаточна межа. Що з цим робити? Основний шлях скорочення витрат на комунальні платежі, на опалення, на електроенергію – це енергозбереження. Воно здатно купити саме себе. Шлях, яким потрібно йти по енергозбереженню – це енергоаудит, проєктні роботи, впровадження і контроль результатів. Також навели конкретні приклади, де ОСББ після комплексного запровадження енергоефективних технологій економлять від 30 до 60% коштів. Допустимо, вибрати технології, да, сделать технические скоросчеты, экспресс-энергоаудиты, выбрать материалы, выбрать производителей, да, выбрать строительно-монтажные организации, допустим, да, и выполнить работы, допустим, да, те, которые действительно будут энергосберегающими, допустим, да, с хорошим качеством, с долгосрочностью их хранением и работы. Экономия в общем составляет примерно, допустим, вот комплексного внедрения проекта, допустим, может составить примерно около 50-60%. У кінці семінару представники Мукачівських ОСББ мали можливість отримати особисті консультації фахівців та обмінятися досвідом. Гранти в перспективі. У Тячівській об'єднаній територіальній громаді вчаться розробляти та втілювати в життя грантові проекти. Подавати їх можна до будь-якої міжнародної організації донора. Якщо проект підтримують, громада зможе отримати європейське фінансування на розроблений проект. Більше про плани Тячівської об'єднаної територіальної громади дивіться в сюжеті. У Тячівській ОТГ розвивати громаду планують не лише за кошти з державних субвенцій або ж з власної скарбниці. Тут розраховують і на європейські гранти. Одною з можливостей реалізації проєктів, які плануємо для розвитку громади, є безперечно проекти, які будуть фінансуватися з міжнародних грантів. Є різні напрямки, є напрямки співпраці з по програмах уряду Німеччини. Це невеличкі програми громадських організацій. Там ми плануємо залучити наші спортивні організації. Є проекти більш, так би мовити, глобальні. Це проект україно-румунський, який щойно відкрився. Є тісна співпраця з Височиною, це Чехія і Градець, Краловим по спільних гуманітарних проєктах. Чим у більшій кількості програм взяти участь, тим більше шансів виграти. Саме тому тут розробляють багато різноманітних проєктів – від масштабних до невеликих. Одна з ідей – відновити місцевий парк. Що будемо думати – відновити наш парк. Ми вже парк подавали, ми були на проєкту «Польща, Україна, Білорусія». Але там не пройшли заявку, там трошки занедбаний. Зробити благоустрій там, там у нас є могила воїнам Другої світової війни. Могила не пам'ятник, а дійсно могила. То хочемо трошки прибрати, облагородити там, робити дорожки нові, переробити на нову сцену, зробити амфітеатр. Серед невеликих проєктів – встановлення мотузкового парку для молоді, серед більш глобальних – реконструкція очисних споруд. До слова, ця проблема актуальна для всіх населених пунктів області. Проєкти розробляють у різних напрямках, адже все залежить від пріоритетів програми. Якщо, скажімо, українсько-румунський, там є одні пріоритети, там екологія, чиста вода, парки, якщо німецький, там другі пріоритети. У кожному напрямку свій пріоритет. У нас є готові проекти по різних напрямках і будемо визначати, який з них не лише з міста Тячева, а й з сіл громади будемо подавати на фінансування цих проєктів. Отже, чим більше проєктів, тим більше можливостей, які Тячівська ОТГ намагається не втратити.
Відділ реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень виконавчого комітету Ужгородської міської ради інформує, як дізнатися про своє майно, не виходячи з дому. Тепер кожна людина може спочатку перевірити документ у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та в разі необхідності його замовити. А головне, це можна зробити в будь-який час, незалежно від графіку роботи відділу державної реєстрації, часу доби та дня тижня. Для цього потрібно попередньо зареєструватись на порталі. В Ужгороді члени протиепідемічної комісії вчергово розглянули ситуацію із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції. За даними епідемічного моніторингу, за останні 4 дні в Ужгороді зареєстровано 257 випадків захворювань на ГРВІ, що майже в 3,5 рази нижче рівня епідемічного порогу. Тому підстав запроваджувати карантин у навчальних закладах міста медики наразі не бачать. За останніми даними, епідемічні пороги перевищені лише у Воловецькому та Мукачівському районах. Відсоток дитячого населення серед хворих становить 54%. Долар подешевшав після вихідних. Національний банк України на 12 лютого встановив курс долара на рівні 27 гривень 5 копійок. Це на 7 копійок менше, ніж було перед вихідними. Євро подешевшав на 3 копійки. Сьогодні він коштує 33 гривні 20 копійок. У Міжнародному валютному фонді вважають, що 2020 року курс гривні до долара не перевищуватиме 27 гривень 50 копійок. Попри закладений урядом України курс 30 гривень за 1 долар. У Мукачеві велику дірку на мосту прикрили картонною коробкою. В одній із груп у соціальній мережі Facebook оприлюднено світлини мосту на вулиці Садовій. На світлинах видно, що на пішохідній частині утворилося провалля, у яке з необережності може втрапити пішохід. Для привернення уваги хтось поставив картонну коробку. Варто додати, що про аварійний стан даного мосту згадується в мережі майже кожного року. Жителі села Гече, що на Бергівщині, за енергоефективність. Населений пункт дотаційний, тому для реалізації енергоощадного проєкту вуличного освітлення взяли участь у програмі «Місцевий розвиток, орієнтований на громади». 6 років тому за проонівські кошти, за умови співфінансування районного та сільського бюджетів, встановили сонячні батареї на стовпах та під'єднали до ліхтарів на одній вулиці. Деталі про досвід енергозаощадження на вуличному освітленні розкаже Ірина Ковальчук. Невелике село Гече на Бергівщині, всього 1000 чоловік, перший населений пункт в районі та й області, де встановили сонячні батареї для освітлення центральної вулиці. І дуже корисні вони. І ефективно, і самі по собі воно йде, якщо, правда, зимою трохи це не так іде, тому що не вистачає стільки світла, як і тепер. Немає сонця, воно ж не батареї, не. Це дуже добре село. На сьогоднішній день це дуже актуальне питання по всій Україні, не тільки по Україні, тому що всі високорозвинуті країни вже перейшли на сонячні батареї. По-перше, це ефективно тим, що вони набагато економлять. Гече – село дотаційне. Грошей на вуличне освітлення не вистачало у сільському бюджеті. Тож сільська рада взяла участь і виграла грант за програмою ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громади» на реалізацію енергоощадного проєкту. 200 тисяч гривень була. Це 10 штук, тому що і столби треба було поставити, тому що це електрики не дали згоду, щоб поставити на їхні столби. Тоді за те це дуже дорого. 25 тисяч гривень було від населення, 40 тисяч від район дав, і інші кошти це із ООНських грошей. 6 років тому встановили 10 сонячних батарей, під'єднаних до ліхтарів, які економлять до 20% коштів сільської скарбнички. У перспективі братимуть участь і у інших грантових проєктах. У планах встановлення спільної енергоефективної котельні на сільську раду, ФАП та клуб. Цими вихідними в обласному центрі Закарпаття відбувся 9-й гастрономічний фестиваль «Ужгородська палачинта». Впродовж 3 днів місцеві жителі та гості міста мали нагоду скуштувати млинці з різними начинками, традиційні та кулінарні новинки. Чим порадував останній день фесту, знає Андрій Білканич. Цього року Ужгородська палачинта проходила впродовж 3 днів. Останній день порадував відвідувачів сонячною погодою. Тож вже зранку на фестивалі сотні людей. Розпочали заключний день з нового для фестивалю заходу, а саме відкритого зимового чемпіонату Ужгорода з жиму лежачи, який отримав назву «Залізна палачинта». Вперше ми проводимо турнір з жиму лежачи «Залізна палачинта», адже млинці є не тільки на тарілці, а ще може бути і на штанзі. Буде такий спортивний день.
Далі буде конкурсна програма, стовп, різні дегустації, все таке інше. Як і в попередні дні, відвідувачів частували гарячими стравами та напоями. Основною ж стравою, звичайно, були млинці. Або ж, як їх називають на Закарпатті, палачинти. Учасників фестивалю з кожним роком стає все більше. Хтось вже неодноразово бере участь та ділиться своїми враженнями, аналізуючи попередні роки. Людей, можливо, трошки менше, а можливо, вони за рахунок того, що палачин більше, вони розпреділились по всьому фестивалю. А ще мені дуже подобається, що нам надали палатки однакового кольору. Це цього року нам організували організатори от такі. Не довелося ні шукати палатки, знаходить вартість оренди. Коротше, все класно. Багато кухарів, зокрема аматорів, цієї справи тут вперше. Однак це не заважає отримати необхідну практику вже в перший день фестивалю. Відвідувачів настільки багато, що для кожного вистачить, розповідають учасники. Так, ми вперше, ми блінчикарі аматори, скажімо так, по-закарпатськи. Ну, можливо, наступного року будемо вже як більш професіонально. Люди дуже активні, привітні, доброзичливі. Не можу нічого поганого сказати. Купують, коштують, навіть бонусом даємо. Ну, дуже цікаво, мені дуже подобається. Дуже багато людей. Весело, цікаво, музика гарна. Тепла атмосфера фестивалю пройшла впродовж цілого дня. А вже надвечір традиційно всі присутні палили зимову мару. Тим самим прощаючись із зимою та закликаючи прихід весни. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви побачите. Герої серед нас. У Мукачеві жінка врятувала дитину. Весна серед зими. У городах Закарпаття розквітають крокуси. Гарного вам вечора і сподіваємося тільки на хороші новини. Бувайте!